гноми, ельфи, принцеси, балерини, великі й маленькі ляльки оселилися у хмельницькій квартирі, де мешкає майстриня Олена Семенкова. Вдень вона працює кухаркою, а ввечері, а часом і вночі, виготовляє ляльок. Я відпочиваю. Перш за все, я відключаюсь від всіх думок. Я ніби, можна сказати, як поринаю в свій світ. Я не думаю ні про що. Чоловік часом каже, я до тебе навіть щось говорю, а ти нуль емоцій ніяких. Це настільки мене захоплює. От бит оцей, починається робота, діти, дом, ну все одно і то же. Трошки якось не цікаво жити, ніби як аж стає. Оці відчуття, які в дитинстві були, іменно коли створюєш, от передає оце, як в дитинстві. В тебе існує тільки оцей світ, який сказковий такий. Пристрасть до лялькарства Олені передалася від її рідної сестри, яка також виготовляє ляльок. Перша спроба була 5 років тому, потім життєві обставини не дали змоги рухатися далі до своєї мрії, а ось рік тому жінка знову повернулася до творчості. Коли почався карантин, у мене не було роботи, треба було чимось себе зайняти. От такі це мої перші запікаючі пластики. Трошки вони такі смішні, це такий неслухняний підліток, бо в мене дві доці підлітки. Такий надутий трошки, бурчащий. І така дамочка була. Вроді би вони не досконалі, але вони мені дорогі, як я теж не знаю, може як початок моєї творчості нової. Бувало таке, не вийшло, перші ліпиш і кажу, все, я не можу. Буває, ночі проснусь, тихенько лампу собі включила. Її ляльки самі обирають, якими їм бути. Вони прискіпливо ставляться і до своєї статури, і до міміки, і до вбрання, каже лялькарка, а їй залишається лише дослухатися до їхніх побажань. Якою буде лялька в кінцевому варіанті, напевно, відомо тільки їй самій. Все, образ я придумала, там вже знаю, яка вона буде, я просто бачу, яка вона от буде. І я починаю от робити, не йде воно, от не хоче вона ні цей образ, не хоче вона ні ту сукню, вона щось хоче своє. Лялька сама собі підбирає образ. У деяких незадоволених собою лялюк, розповідає Олена, може ні з того, ні з сього зламатися рука чи шия. Ось ця кралечка відверто натякала своїй господині, що їй потрібна пластична операція, бо вона, бач, недостатньо гарна. Тоді майстриня бере до рук пластик і вдосконалює норовливу красуню. Ці дві подружки, дамочки. Одна була слухняна, а друга вредна. То в неї шия лопне, то вже от палець відвалився. Я постійно на ній сварюсь, чоловік каже, що ти там бурчиш під ніс? Я кажу, ти подиви, яка вредна. Каже, не хоче вона. Ляльки наповнили її життя гармонією, створюючи нові і нові образи. Вона по-справжньому живе.